ще трохи екзотики, масаж зміями. Таку нову послугу пропонують спа-салони у Єгипті. Спочатку клієнти боялися цього виду терапії. Власники салонів навіть пропонували її безкоштовно, а скористатися наважувалися лише найсміливіші. Але зміємасаж стає дедалі популярнішим. Скільки рептилій потрібно для ефективного масажу, знає Нонна Стефанова. Не руками, а живими зміями, розминає цього клієнта масажист спа-салону в Єгипті. Робить усе, як належить. Тут і розтирання, і постукування, і погладжування. Розробники зміємасажу запевняють, спа-процедура з використанням рептилій поліпшує циркуляцію крові, зменшує біль у м'язах і суглобах, а також сприяє виробленню ендорфінів – гормонів щастя. Клієнти погоджуються. Коли змій поклали мені на спину, я відчув розслаблення, омолодження. Спочатку я нервував, боявся їх, але страх, розпач і пригніченість зменшилися. Цей сеанс став релаксацією та зробив мене впевненішим у собі. Я почуваюся повністю розслабленим. Рухи змій на тілі – це щось нереальне. Дуже незвичне відчуття, не схоже на звичайний масаж. Для масажу зміями використовують понад два десятки дрібних рептилій або ж одного великого пітона. Боятися не варто, стверджують масажисти. Змії хоч і не дресировані, але перевірені. Їхній укус не завдасть шкоди. Ми знаємо, що в Єгипті є близько 35 видів змій. І 7 з них небезпечні і отруйні. Але решта – ні. І ми працюємо з неотруйними зміями. Триває такий масаж півгодини. І коштує близько $6. Хоча спочатку був безкоштовним. Нонна Стефанова, 5 канал.